У Дніпрі на території спортивного закладу трапилася стрілянина. Місцевий житель прийшов до дитячо-юнацької спортшколи з веслування та на грибній косі відкрив вогонь в бік сторонніх людей неподалік, повідомляє інформатор. Один із перехожих зробив йому зауваження. Нападник вистрелив у нього, але не влучив. Після цього з місця пригоди втік. Прибули патрульні. Згодом чоловіка затримали. В його наплічнику знайшли пістолет.